Нога ще повністю не відновилася. Якщо скорость підняти там до 4-5, я буду прихрамувати. Це зараз медленно, я йду спокійно. Ну, нога вже не підкашується? Так, ні. Не працює і права рука. І руку відновити. Вже місяць, як Богдан у лікарні Дніпра. Тут проходить реабілітацію після важкого поранення. Хлопець постраждав від російської атаки по Мирнограду, що на Донеччині. Ворог поцілив по багатоповерхівці, де жив юнак. Богдана відкинуло на нижні поверхи. Під завалами він провів 3 години, згадує його мати. В реанімацію він попав практично без рухання. Права сторона не працювала, ні ручка, ні ножка не працювала. Він не тримав голову, поломана була шия. У него разбита была голова, он весь был в ссадинах, весь был в синяках. Он был неподвижный недели 2 первые. Лікарі додають, у хлопця відмовляли усі органи. Він не міг проковтнути слюну. Це вже важка така патологія, яка каже, що доброго нічого бути не може. А сьогодні він майже здоровий хлопець, майже здоровий хлопець. Хлопцю доведеться ще докласти чимало зусиль, щоб повністю відновитися, додають медики. Та початок вже покладено, ділиться мати Богдана. Він залишився жив, слава Богу. Врачі зроблять все для того, щоб він повністю відновився. А тим часом 19-річний хлопець мріє повністю одужати, а ще мати власну оселю, бо його дім знищили росіяни. Данил Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».